Сьогодні ми провели нараду із старостами 9 населених пунктів, які були відповідно призначені рішенням сесії 28 грудня минулого року. У нас є із 9 призначених старостів 5 нових старостів, які ще не працювали жодного дня в органах місцевого самоврядування. Більше то від них були питання. Виносились питання саме перші обов'язки, посадові обов'язки старостів, а також розглядали питання щодо нотаріальних дій, як на старостів покладені обов'язки нотаріальних дій. Виникали дуже багато запитань і в ході були надані відповіді. Це було устрій території, це є вивезення твердих побутових відходів з населених пунктів старостинських округів, а також заміна лампочок вуличного освітлення у старостинських округах, видача довідок для жителів старостинських округів, складання актів обстежень жителям старостинських округів. А також Роману Володимировичу, заступнику міського голови Ісачуку, надано пропозиції для передання наших всіх питань до керівництва міської ради. Було сьогодні виїзне засідання, оскільки я готував нормативно-правову базу, але в міській раді це не можна було зробити, бо нам потрібно було комп'ютери для перекинення всіх інформацій на флешки старостів. Це відбулось виїзне засідання на базі Яворівського старостинського округу в селі Яворів. Я бажаю, як староста, який має стаж роботи 15 років, бувший сільський голова села Гериня, бажаю нашим старостам єдності, здоров'я і плідної праці на благо наших старостинських округів, а також на благо міської територіальної громади.